В Івано-Франківську відкрили центр бойових мистецтв та оздоровлення за східними методиками камуродзан-доджо. Тут поєднали два напрямки – таеквондо та нінджутсу. Це не тільки самозахист, адже бойові мистецтва – це захист здоров'я, тіла, життя, а також духу, душі, а також психологічного свого стану. Східні бойові мистецтва набирають все більшої популярності серед дітей та молоді. Найбільше цікавляться саме таеквондо. Відкриття такого залу є дуже важливим не тільки для міста Івано-Франківська, а й для області, тому що якщо взяти наш осередок, то це вже другий зал такого рівня, який є. Тому ми дуже раді, що діти мають можливість займатися в будь-який час в таких приміщеннях і саме в таких залах готуються і куються чемпіони. Юлія займається таеквондо вже 10 років. Дівчина представляє Прикарпаття на чемпіонатах міста та області і вже допомагає тренувати молодших колег. Цей спорт мені допомагає зараз більше підтримувати себе в формі і вчити самоконтролю, вчити дисципліні. Займатися східними бойовими мистецтвами можуть люди будь-якого віку, запевняє Володимир Качкан. Практика бойових мистецтв – це та практика, яка дозволяє займатися протягом цілого життя. Наймолодші діти – це є 5 років у нас, і найстарші у нас люди там є 50+, тобто люди 50-60 років. Центр бойових мистецтв та оздоровлення за східними методиками «Камуродзан-доджо» знаходиться за адресою вулиця Вовчинецька, 68.